Благодійний автомотопробіг в знак підтримки зниклих безвісти військових моряків, військовополонених та інших воїнів пройшов вихідними у Кропивницькому. До нього доєдналося кілька сотень людей. З прапорами проїхалися всім містом. У такий спосіб учасники акції хочуть нагадати громадськості та владі про своїх рідних. Перша зупинка – гай десантників. Плакати з фото та інформацією про своїх рідних показують учасники пробігу. Сподіваються, що про їх братів, коханих, батьків, синів, друзів пам'ятають. Вірять, що невдовзі їх обміняють і повернуть, чи просто з'явиться інформація про їх місце перебування. Єгор? Ніхто? Захисник Маріуполя. 23-го, 24-го. Чекаємо всіх, кожного і кожного. 30 квітня 22-го року. Нічого не відомо. Та у нас є сповіщення сім'ї. Вони, коли виходили з Маріуполя на евакуацію, якоби, їх зареєстрував Червоний Хрест. І нам зателефонували, сказали, що син вийшов. На одному з авто прапор з зображенням острова Зміїний. Саме там перебував друг Олександри Володимир Гутник на момент повномасштабного вторгнення. Фото прикордонника дівчина показує в телефоні. В той час, як ще не було зрозуміло, що і як, нам повідомили, що вони всі загинули, а потім зовсім так вийшло, що ми побачили їх на відео, що вони вижили, що вони живі і вони в полоні. Є документ, який все посвідчує те, що він знаходиться в полоні, і хлопці, ще 33 захисника Зміїного знаходяться в полоні. І ми дуже чекаємо усіх. Співорганізатори пробігу – члени організації «Об'єднані морем». Олеся Ауліна також чекає свого чоловіка. Каже, захід покликаний не лише привернути увагу громадськості, а й підтримати тих, хто так само чекає. 3 березня 2022 року в акваторії Чорного моря поблизу Кінбурзької коси їхній катер був атакований ворожим літаком РФ, точніше був нанесений ракетний удар. Після цього катер затонув, частина екіпажу врятувалася, а частина, 11, серед яких і мій чоловік, зникла безвісти. Другий катер ДШК «Станіслав» виконував бойове завдання в акваторії Чорноморя зі звільнення острову Зміїний 8 травня. І, на жаль, також спіткала така ж біда. Офіційна кількість, ми ще не знаємо, по нашим реєстрам зниклих безвісти більше 20 тисяч. Військовополонених я навіть не знаю, яка це цифра, тому що офіційно, на жаль, країна-агресор їх не підтверджує. Того ми один одного не знали, а зараз як одна велика родина. Далі від гаю десантників учасники пробігу вирушили в Дендропарк, де відбувся благодійний концерт. Кошти, зібрані там, передадуть на потреби військових. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.